Сьогодні будемо готувати тефтелі. Тефтелі із спагетті. І нам для цього потрібно перш за все залити рис кип'яченою водою, кип'ятком. Гарячим-гарячим. Поки рис запарюється, до фаршу, який складається з телятини, свинини, курятини, я додаю одне яйце. Також покришу одну цибульку і одну морку, а також у мене зубчик часника додам. Додала все, також потрусила перчиком і додаю чайну ложечку солі. Ви можете ще додати за смаком, за своїм якісь прянощі. Потрібно добре вимісити фарш і навіть його відбити. Поки я все змішувала з фаршем, рис постояв з кип'яченою водою і я її злила. Зараз чекаю, поки він трошки охолоне, і додам рис до фаршу. Добре, перемішую все разом. Тепер потрібно із цього фаршу зробити тефтельки. Ось так. Беремо ложечку і з ложечки фаршу робимо одну тефтельку. Викладаємо на сковорідку. Ось так у мене вийшло. Тепер я готую соус. Я роблю соус. Духова шафа розігрівається до 180 градусів. Додаю у мисочку окремо 2 столові ложки сметани, а також 2 столові ложки соусу томатного. У мене ось такий. Та вливаю сюди водичку. Чотириста грамів. Додаю сіль, чайну ложечку з гіркою. І спеції додавайте за смаком. Розмішую все до однорідної маси. Також вливаю столову ложечку олії. Та виливаю дану суміш у тефтелі. Чекаю, поки нагріється духова шафа. І відправляю туди нашу страву. Та готую десь приблизно 50 хвилин, година. Поки тефтелі запікаються, будемо варити спагетті. Закипіла водичка, додаю чайну ложечку солі і відправляю спагетті. Ось так. Вилочкою розмішую. І варимо до готовності по інструкції, яка на пачці з ваших спагетті. Тефтелі готові, макарони готові. Макарони зараз змащую вершковим маслом. Тефтелі виклала на тарілочку, а зверху поливаю соусом. Смачного! Прикрашаємо зверху зеленню, укріп та петрушечка.